Вітаю вас! В цьому відео буде розказано, як надіслати листа декільком бібліотекам. Це дуже зручно, коли ви хочете надіслати листа конкретним бібліотекам, а не усім одразу. Для цього оберіть в меню «Розсилка», пункт «Бібліотеки». Після цього вручну оберіть необхідні вам бібліотеки, поставивши галочку напроти кожної з них, або «Усі», поставивши галочку квадратику біля напису «Рівень». Після цього натисніть на кнопку «Надіслати листа». Зверніть увагу, що електронні адреси бібліотек та осіб, які відповідають за заповнення звітів, автоматично додані в поле одержувачі. В полі «Тема» вводиться тема листа, яка допоможе зрозуміти зміст листа. В ніякому разі в це поле не вписуйте повний текст листа. В полі «Текст листа» впишете лист згідно правил електронного спілкування. Тобто має бути звернення до людини, після нього йде текст повідомлення, в кінці листа обов'язково вказується ваш підпис та контактні дані, такі як e-mail та телефон, для того, щоб відповідальні за звіти могли зв'язатися з вами. До тексту листа можна вставити посилання на сторінку в інтернеті, а також зображення. Після цього натисніть на синю кнопку «Відправити». У випадку наявності помилок в одній адресі або в декількох, з'явиться вікно помилки, в якому буде указана неправильна адреса. Запам'ятайте її та закрийте вікно помилки. Після цього в полі одержувачі знайдіть цю адресу та виправте її вручну, або видаліть її, якщо це нуль. Радимо вам запам'ятати цю адресу для того, щоб пізніше знайти і виправити в базі користувачів SMAR її, для того, щоб в подальшому успішно надсилати листа цьому користувачу. Після цього натисніть кнопку «Відправити». З'явиться вікно успішного надсилання листа. Закрийте його за допомогою кнопки «Закрити». Звертаємо вашу увагу, після того, як SMAR надіслав лист, це не означає, що лист буде успішно доставлено і прочитано. Тому будьте уважні, знаючи електронні адреси. Так як система не перевіряє, чи існує електронна адреса чи ні, звіт про невдалу доставку листа SMAR не надає. Якщо зміст листа дуже важливий для вас, попросіть отримувачів підтвердити отримання цього листа у зручний для них спосіб. В наступному відео буде розказано, як відправити листа бібліотекам за статусом їх звітів. Дякую за увагу.